Друзяки, всім привіт! З вами знову я, Іван. Дивіться, от і закінчили ми роботу над замовленням по вкороченій дубльонки. Тут були гудзики, якщо пам'ятаєте. Було таке тут посередині хутро. І воно було на петлях. Ми це все забрали, відпороли хутро. Ну, так якби планка була, яка закривала це все діло. Ну і тут гудзиків було декілька. Вставили замка, виготовили такі закладні, якби, полосочки. Пошивав докупи, поставив замочок залізний. Дивіться. Бачите. Ну, тут просто шкіра обрізана. Обрізав сюди. Обрізав туди. От. Низ застрочили. Просто йде от строчечка. Там відпорена. Так. Зараз покажу ще ззаду. Просто йде. Йде от строчка собі і все. По спині. Це такий, що на спину коротка. Така курточка собі. І от така моделька. Замок є замок. Гудзик, воно, звичайно, теж добре, але замочок я більш поважаю. Так що слідкуйте за нами, за нашими роботами. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Всім миру і добра. Пока.